Позивач у справі Юлія Мамчак. За її словами, клопотання подали, аби експерт перевірив законність будівництва. Перший етап – це аналіз документації, яка є в процесі суду зібраної, зокрема, це містобудівні умови та обмеження, декларація на будівельні роботи, дозвіл на будівельні роботи, технічний проєкт, здійснення будівельних робіт і звірка з тими всіма документами по факту того, що збудовано. Представники відповідача управління містобудування, архітектури та кадастру, відділ Державного архітектурно-будівельного контролю, виконавчий комітет Тернопільської міської ради представлятись та надавати коментарі відмовились, мотивуючи це тим, що, на їхню думку, коментувати нічого. Суддя Андрій Горбатюк оголосив ухвалу. Погодити продовження терміну проведення експертизи, призначеної ухвали Тернопільського окружного адміністративного суду від 25 січня 2019 року в справі номер 500/2079/18 у срок понад 60 днів. Погодити залучення до проведення експертизи інженерів-геодезистів Султанову Вікторію Вікторівну та Дощечкіна Олександра Івановича. Мовчак Юлії Миколаївні. Оплатити рахунок номер 1012 від 26 лютого 2019 року на суму 20592 гривні за проведення експертизи. Забезпечити прибуття експерта з експертної установи на місцевість для обстеження об'єкту дослідження шляхом надання транспортного засобу до експертної установи вулиця Смолинська, 6 міста Київ та повернення експерта до експертної установи. Адвокат позивачки Валерій Муж розповів, яке значення для них мала ця ухвала. Зобов'язано фірму «Тернопільбудінвестзамовник» забезпечити 6 червня цього року участь експертів на об'єкті експертизи, тобто саме на будівництві вуличної академії закладу громадського харчування, тобто забезпечити їхній доступ. Що ми, відверто кажучи, в якійсь мірі переживали, що може бути спротив з їхньої сторони. Але оскільки є ухвала суду про забезпечення доступу, її невиконання тягне з собою кримінальну відповідальність. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини.